Змагалися із вітром. У Дніпрі фінішував Кубок України з вітрильного спорту. Його присвятили 30-річчю незалежності України. 4 дні в акваторії Дніпра півсотні спортсменів з різних регіонів змагалися у 5 видах олімпійських яхт. За результатами турніру визначили склад юніорської збірної України, яка наприкінці серпня поїде до Польщі на чемпіонат світу. За яхтсменами спостерігав наш В'ячеслав Куліш. В першому класі яхт «Лазер Стандарт» фінішував 17-річний майстер спорту України з Одеси Оскар Мадоніч. За результатами двох гонок він переміг усіх своїх суперників. Найголовніше, сказав на фініші спортсмен, гарно стартувати та спіймати попутний вітер. Для початку потрібно взяти хороший старт. Старт завжди ставить відносно вітру, відносно першого знака. І важливо дуже бути ближче до стартової лінії, щоб раніше стартувати. Выиграть лавировку, ну, то есть быть в той стороне, откуда придет ветер. А у класі «Лазер Радіал» серед жінок перше місце виборола дніпрянка Софія Науменко. Яхтсменка зізнається, на домашніх перегонах більше боролася із погодними умовами, аніж із суперницями. Сьогодні боролися з слабким вітром і з дуже сильним течением. Тобто нас уносило течением. Ми намагалися тримати хоча б на місці і продвинутися вперед. Абсолютну перемогу у класі вітродошок здобули спортсмени з Тернополя. У чоловіків чемпіоном став 24-річний Мар'ян Воловець. Досвідчений спортсмен зізнається, задоволений своїм виступом. Ціль була приїхати, показати, скажімо так, майстер-клас, з чим я успішно справився, зайняв перше місце. Погодні умови мінялись на протязі дня. Скоріше це, що чуть-чуть... На початку був слабенький вітер, а далі чуть усилювався. Тобто треба було чуть там піднастроювати парус. Серед жінок у цьому класі перемогу святкувала 15-річна тернопільчанка Аліна Нижегородова. Дівчина розповідає, вперше стала на дошку у 5 років і одразу закохалася у цей вид спорту. Щось у мені примкнулося і я також захотіла змагатися, також захотіла відчувати цей кайф, цей вітер своїм обличчям, відчувати хвилі. Водночас срібним призером Кубку України у класі «Яхт Фін» став дніпрянин Олександр Гусенко. Проте головні старти ще попереду, говорить спортсмен. От у нас для нас це виходить перша регата в цьому році, як би тренувальна. У нас в сентябрі планується в класі «Фін» майстерс, європейський майстерс в Венгрії. Тому зараз кожен старт – це своєобразна підготовка до чемпіонату Європи. Загалом всеукраїнський турнір з вітрильного спорту зібрав 50 найкращих спортсменів з різних областей України. На акваторії Дніпра вони змагалися у 5 олімпійських видах яхт. Змагання з вітрильного спорту підсумковуються за результатами усіх перегонів за лінійною системою. Тому до останнього перегону залишається інтрига. Змагання у Дніпрі стали відбором юніорської збірної України на чемпіонат світу з вітрильного спорту. Він відбудеться наприкінці серпня у Польщі. Дорослі ж спортсмени готуватимуться до чемпіонату України. Він стартує 15 вересня у Маріуполі. В'ячеслав Куліш, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».